Стрільба, вибухи, дим та галас. На полігоні 15-та бригада Нацгвардії «Карадаг». Бійці проходять бойове тренування. 40 метрів по лівому флангу. На цій локації військові вчаться тримати позиції та відбивати наступ противника. Умовну ворожу техніку нищать з РПГ. Комунікуй, лівий фланг! Лівий фланг по лівому флангу! Біжу на 12-20 метрів! Тут відпрацьовують стрільбу з укриття, аби не дати окупанту себе помітити, розповідає інструктор на позивний «Юзя». Ціль 2, ти робиш два постріли, тобто це повинно відбуватися ось так. Ціль 2. Бам, бам, все, ушов. Юзя на фронті з 18 років. Брав участь у запорізькому контрнаступі, звільняв Роботине, був командиром штурмової групи. Нині передає бойовий досвід побратимам. Вони сьогодні на полігоні, завтра вони на позиціях, на нульових позиціях. Хлопці навіть приходять з позиції, там їм дають там, да, відпочити 2-3 дня. Там. Ми одразу не просто сидимо десь там по підвалам, а не марнуємо час і приїздимо на полігон і вдосконалюємо свої навички. Так, взвод розвідки опановує штурм ворожих позицій та зачистку їхніх окопів, розповідає військовий на позивний «Рапан». Каже, це одне із найважчих завдань, адже вони першими зустрічаються із окупантом віч-навіч. Все, пішов, пішов, пішов. Куди? Стоять. Говориш вліво. Вліво гранату. Своя. Ба! Якщо працювати дійсно на результат, воно тяжко. Навіть от на полігоні воно дуже сильно виматує, але просто є розуміння того, що краще тут попотіти трохи. Але потім, коли будуть справжні штурмові дії, ти вже себе будеш почувати більш впевнено. Військовий ділиться, тренування максимально наближені до реальних бойових умов. Втім, на відміну від полігону, там немає права на помилку. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.